Цьогорічні Пропетровщина у трійці кращих за кількістю відмінників за мультипредметним тестом. Війна внесла корективи не тільки в повсякденне життя українців, а й у навчання. Так, замість звичного ЗНО абітурієнти складали мультипредметний тест за трьома предметами – українська мова, історія України та математика. Максимальну кількість 200 балів отримували і за один предмет, і за всі. Як пройшло мультипредметне тестування в регіоні, у студії новин відкритого розкаже директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Вітаємо вас, пані Марино. Тож, розкажіть, мультипредметне тестування – це новий формат для абітурієнтів. Чи все пройшло за планом та скільки наших земляків здали тест в межах країни? Наших земляків склало тест в межах країни близько 17 тисяч. Ще 2 тисячі зареєстровані і пройшли вже тестування під час додаткової сесії, і ще ми очікуємо спеціально організовану сесію. Цьогорічна кампанія, можна сказати, була випробуванням для усіх і організаторів, і самих дітей. Незважаючи на те, що тест був спрощеним форматом ЗНО, він був випробуванням і стресом для всіх тих, хто його проходив через незвичні умови. Мешканці наших територій – це мешканці прифронтових територій. На жаль, ми у останні, можна сказати, хвилини скасовували тестування у Нікополі і ризикуючи проводили тестування в Марганці, Покрові і Томаківці. Кожен день починався з аналізу карт повітряних тривог. Наша справа була забезпечити можливі безпекові умови для наших дітей і зберегти їх здоров'я. До речі, можна зараз відкрити вже цей факт. Пункт тестування Марганця був розбитий, але після проведення тестувань. Тобто 4 серпня ми провели останнє тестування у Марганці, 10-го цей заклад освіти був розбитий, але сховище витримало. Скільки ж українців здали мультипредметне тестування за межами країни? І чи все пройшло за планом, чи були, можливо, якісь складності? Порядка 30 тисяч за кордоном. Тобто закордонний округ був самий великий за обсягом. Ця кампанія була надзвичайною. Розкрити тестування, налаштувати його і провести за 3 місяці онлайн, підключити 30 країн, серед яких були Сполучені Штати, Канада, Туреччина, окрім країн Європи, провести таким чином, щоб результати були валідними і їх можна було застосовувати у вступній кампанії. Цьогоріч на Дніпропетровщині рекордна кількість 200 бальників. Розкажіть, будь ласка, про цих щасливчиків і який навчальний заклад підготував рекордну кількість таких майбутніх студентів? Зараз 32 максимальних результати, але з сукупністю дисциплін дає ліцей інформаційних технологій цьогоріч. На додатковій сесії в них також є 200 балів і на сьогоднішній день їх вже 33, а може і більше. Є відмінники, які здобули 200 балів за декількох предметів. Скільки таких у порівнянні, наприклад, з минулим роком, коли проводили ЗНО? Тут важко порівнювати, але ми можемо сказати, що саме науковий ліцей Дніпро мав 3 результати за максимумом з 3 предметів. І саме цей навчальний заклад варто відзначити кількістю підготовлених максимальних 200 бальників. Ліцей інформаційних технологій міста Дніпро входить в 20-ку кращих закладів освіти за підсумками, за сумою результатів. За кількістю 600-бальних результатів лідує науковий ліцей Дніпро. І далі нічого немає загадкового. 95-та школа міста Кривий Ріг, Україно-американський ліцей, фізико-математичний ліцей обласний наш, школа 35 Кривого Рогу, гімназії 57 і 12. Скільки взагалі у нас в регіоні людей, які набрали максимум 200 балів з одного чи з декількох предметів? Їх дуже багато. Там більше ніж 600. В Україні 10 тисяч, понад 10 тисяч. Наш регіон дає більше ніж 600 результатів. Порівняйте, будь ласка, мультипредметне тестування та ЗНО за складністю. Можливо, цьогоріч завдання були трошки легшими, тому майбутні студенти впоралися з ними краще. Мультипредметне тестування мав субтестні частини повноцінного ЗНО, але середнього рівня.
Тобто не було занадто складних завдань. Все було побудовано таким чином, щоб перериваючись на повітряну тривогу або будь-який технічний негаразд, не треба було спочатку аналізувати умову завдання. Коли ми спочатку говоримо про найвищі результати і порівнюємо їх, ну, по-перше, це некоректно. А по-друге, дійсно, це нагода привітати наших відмінників, сказати їм спасибі за їх надскладну підготовку цьогоріч. Дякую вам, що прийшли до нас у студію. Ми пишаємось нашими випускниками і сподіваємось, вони будуть гарними спеціалістами у майбутньому у різних сферах. Дякую. Я нагадую, сьогодні в ефір новин на відкритому завітала директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Говорили про те, як пройшло цьогоріч мультипредметне тестування.